Цей чоловік на інвалідному візку нещодавно переїхав до Луцька з Харкова. Мене звуть Богдан. У мене взагалі не робоча група, у мене перша група інвалідності. Богдан та його дружина Маргарита виїхали з Харкова після початку повномасштабного вторгнення, адже життя в колись квітучому місті стало неможливим. Як почало бомбити, я оглох, оглох, коротше, і біля мене отак, там метрів там два, починає рушитись будинок, потрошки. Я, коротше, вже попрощався тупо зі своєю сім'єю. Мирне життя перетворилось на руїни. У нас розбили будинок жінки, розбили, школу дитячу розбили. Потім бабусин будинок тріснув пополам, вона там живе. Однак одразу виїхати до безпечного місця Богдан не міг. Спочатку шлях пролягав на тимчасово окуповану територію, адже в небезпеці залишалась його донька Арина. Ми виїхали з Харкова і поїхали тупо по трупам. Там трупів так валялись, гражданські, русські, тому що там була колона і йшла на Харків. Донька подружжя знаходилась у бабусі в Харківській області, селище Старий Салтів-Вовчанськ, яке майже одразу опинилось у тимчасовій окупації. Богдан розповідає, як їхали за Ариною небезпечними шляхами у розбитому мосту. Там він був розбитий, розбитий був там на трошечки. Легковушка, вона може проїхати там. Звісно, воно страшно, тому що воно може обрушитись, ця конструкція. Попри страх, дитину треба було врятувати, вивезти з тимчасово окупованої території. Я люблю свою дитину, я за нею піду під пулі, я її заберу звідки там не було б. І поїхали, ми її забрали. Родина не одразу оселилася у Луцьку. Спочатку виїхали до Німеччини, де Маргарита завагітніла. Але народжувати подружжя твердо вирішило в Україні. Поїхали в нікуди, просто в нікуди. Ліж би в Україну. В Україні в Богдана народився син Єлисей. Хлопчику скоро виповниться 5 місяців. З квітня цього року подружжя Богдана і Маргарити разом з дітьми знайшли прихисток у Луцьку. Арина готується піти в місцеву школу, займається танцями в Луцькій танцювальній студії. Вона зараз довчиться онлайн в другій школі, і потім вона піде тут в школу. У Харкові Богдан створив громадську організацію, займався благодійністю, допомагав пенсіонерам та вихованцям спеціалізованого будинку дитини «Зелений гай». Я відкрив общественну організацію свою «Гойська залізний мускул». У Луцьку чоловік ще мало де бував, але вже помітив, тут живуть гарні люди. Добрі, відзивчиві люди, понімаючі, дуже гарні. Якщо б у мене була людина, яка б мене возила, я б попробував, я б все обкатав би. Коли я заїду прямо, а там тупік, там двері, я не зможу нікуди попасти. Чоловік намагається вести активне життя, незважаючи на невиліковну хворобу. Вона не лікується, коротше. Ніжній виражений спастичний парапарез. У мене одна тільки ліва рука нормальна, все остальне спастичне, воно все викручує. Богдан мріє отримати водійське посвідчення і водити авто за допомогою ручного керування. А ще активно цікавиться питанням встановлення зручних пандусів, які б дозволили створити максимально безбар'єрний простір для всіх жителів Луцька. Я хотів тут в Луцьку на права здати, а кажуть, що тут нема такої школи. Тут я би трошки благоустроїв пересування на візочках. Тому що з пандусами заїзди. Якщо зробити оці рейки трошечки вужче сюди і ширше туди, то люба коляска заїде. Богдан запевняє, це не лише його особиста незручність, адже візочками користуються не тільки інваліди. В його найближчих планах – розробити проєкт нового зручного пандуса для під'їзду будинку, де він мешкає,